14-річний Сашко з Новогригорівки розповідає, після виходу кліпу відомого американського гурту Imagine Dragons різні волонтери приїжджали з допомогою. Почали багато теж приїжджати, ну, волонтерів, так, інтересуватися, ну, ніхто так, ну, сильно допомагати ніхто не хотів. А потім приїхала, як вам сказати, не група, не організація United 24 і кажуть, що, ну, ми вам допоможемо відремонтувати будинок. Понівечений російськими боєприпасами будинок родини Олександра Згурського знесли. На його місці побудують новий. Ну, спочатку хотіли не зносити, там стінку ту перекласти і, ну, там накрити і так далі. А потім вже як, ну, вже почали серйозно до цього взялися, там, то вже усе вже приїхали як пару днів назад, вже розібрали і будуть вже, ну, відбудовувати заново. Ну, думав, що так приїдуть, допоможуть там, ну, може, матеріально, щоб там, ну, відремонтувати будинок, а там самому прийдеться наймати. А вже коли, ну, приїхали, почали вже щось, навіть коли вже почали, коли так щось пообіцяли, ну, що можна багато чого пообіцяти, а вже коли почали робити, то, звісно, да, ну, як це, ну, не по собі будуть, дом заново будуть строїти. Ну, просто нема слов, блін. Це хорошо, що тоді заснявся і тепер допоможуть. Гроші на будівництво виділив донор United24, повідомив у прес-службі благодійної платформи. Сашко ж розповідає, днями заливатимуть фундамент. Перший етап був це все його, ну, розібрати, а тепер будуть вже виливати фундамент, а там вже скажуть, що далі будуть робити. Ну, це пічку, що ми відремонтували, а її все одно будуть, як говорили, ну, строїтелі, що будуть все одно розбирати. Просто тут камінь новий трохи. Там, де вище старий, а так новий, то, ну, щоб не портить камінь, то розберуть, сказали. Зараз хлопець з мамою проживають у сусідів. Утім, якщо ті повернуться, житимуть у модульному будинку, який поставили у своєму дворі. Це, якщо друзі надумають повернутися з Польщі, то на крайній случай, щоб, ну, тут можна було, поки будинок відремонтують. Нагадаю, 10 травня американський гурт Imagine Dragons випустив кліп, у якому розповів історію Сашка, будинок якого постраждав від обстрілів російських військ. Тоді ж хлопець розповів кореспондентам Суспільного, що не збирається покидати рідне селище. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.